А порядкова в Україні взагалі консультує ФОПів? Порядковий кодекс пише, що консультує. Пам'ятай, стаття 17 з назвою «Права платника податків». І що пише та стаття? Пише, що безоплатно отримувати у контролюючих органах, в тому числі і через мережу інтернет, інформацію про податки та збори і нормативно-правові акти, що їх регулюють, порядок обліку та сплати податків та зборів, права та обов'язки платників податків, повноваження контролюючих органів та їх посадових осіб щодо здійснення податкового контролю. Але які інструменти зараз має ФОП у 24-му році для отримання консультацій від податкової? Отже, підійти ніжками, отак, центр обслуговування платників. Там може бути, друзі, черга. Та зазвичай не в період подачі звітності. Також можна зателефонувати в свою податкову за контактами на сайті ДПС. Зазвичай цей інструмент використовуємо, щоб дізнатись, як там справи з відпрацювання наших заяв чи декларацій. Третє. Інформацію також можна отримати на гарячій лінії. Телефон 0800 501 007. Там потрібно обрати напрям, який вас цікавить, адже спеціалісти розподілені за напрямками. Також ще загальні питання можемо задати в телеграм-боті ДПС, нижнє підчеркування, контакт, центр, нижнє підчеркування, бот. Він мені особисто подобається, бо лишається історія переписки та й обслуговування, там поступово вивели на людський рівень. Бухгалтери та ФОПи з досвідом згадають про випадки із жахливим обслуговуванням в колишніх податкових. Інколи ще отримуємо звернення від ФОПів, що в податковій відмовились консультувати, чи телефон декілька днів підряд не відповідає на дзвінки. Друзі, ну зараз це неприпустимо. І ми маємо дієвий інструмент, щоб випадки порушення прав платників і ваших ФОПів розбирались та відправлялися зверху. І це в нас програма «Пульс» Державної податкової служби України. Як це працює? Крок перший. Наберіть номер телефону 0800 501 007. Крок другий. Прослухавши інтерактивний голосовий автоповідач щоденно з 8 до 19, в п'ятницю з 8 до 18, крім суботи та неділі, послідовно оберіть напрям 5 і натисніть 1. Крок третій. Зачекайте з'єднання з працівником та залиште інформацію. Крок четвертий. Опишіть порушення зі сторони податкової, з яким ви стикнулись. На пульс звертались ми як з кричащими порушеннями, так і у випадку, коли 2 дні підряд не могли дотелефонувати на районну податкову. І оля, телефонували по 6-7 разів в день в різні робочі часи. Ви знаєте, наше звернення розглянулось швидко і дуже результативно. До речі, хто звертався на пульс, поділіться в коментарях враженнями. Залишились питання, дивись закріплені відео. Чи переходь на сайт «Interessesly.team» за посиланням і безкоштовно користуйся допомогою робота Нюші. Робот Нюша допоможе з усіма підводними каменями та деталями, як в Іспанії, так і в Україні. Знай свої права і вміємо користуватись.